Доброго дня! На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Пожежу у Хмельницькій школі номер 1, яка сталася сьогодні близько 10 години, ліквідували. Травмованих та поранених немає, повідомив прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Нагадаю, загоряння сталося на 4-му поверсі у підсобці, що розташована поряд зі спортзалом. На цьому відео ви бачите, що відбувалося у школі на момент приїзду нашої знімальної групи о 10:30. Владислав – учень 8 класу. В момент загоряння він перебував на 3-му поверсі на уроці. Ми чули вибух, не дуже сильний, але не дуже легенький. Такий, говорять, що це вибухнув газовий балон. І ця аудиторія – це каптерка для вчителів з фізкультури. І після того, як стався вибух, полетіла будівля. Штукатурка? Штукатурка, так. На голову? Ні, ми бачили через вікно. І нам сказали евакуюватися, і ми вийшли вже. За словами директорки школи Олени Броварської, дим помітили вчителі та учні, що в цей час перебували на вулиці. Пожежу ми виявили в 10:10. Повідомив про неї охоронець, який побачив її з вулиці. Також її побачили вчителі молодших класів, які на велику перерву вивели дітей на прогулянку. Ми діяли мобільно, швидко. Спочатку викликали МЧС, потім ми організували евакуацію, діяли згідно інструкції. Діти були виведені згідно списків класоводами. Причину загоряння в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій поки не називають. О 10 годині 26 хвилин оперативного координаційного центру головного управління поступило повідомлення про пожежу в приміщенні школи номер 1 за адресою міста Хмельницьке, вулиця Примакова, 2. На місце пожежі через 3 хвилини прибуло перше відділення пожежної частини номер 1 міста Хмельницький. Прибув штаб, загалом працювало на пожежі 6 одиниць техніки, 50 чоловік особового складу. Пожежа локалізована через 10 хвилин, ліквідована повністю в 10 годині 57 хвилин. Більше про пожежу у Хмельницькій школі ми розповімо у наступних випусках новин. Військова школа «Мілітарія» запрацює в Кам'янці-Подільському 28 вересня в рамках військово-історичного дводенного фестивалю. Відбуватимуться всі події біля фортеці, каже Олександр Заремба, директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі, учасники, глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. В п'ятницю 29 вересня о 16 годині тут біля Замкового моста буде відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Перед відтворенням битви 17 століття, каже Олександр Заремба, відбудуться показові виступи українських реконструкторів і їхніх колег з Білорусі, Польщі та Чехії. У п'ятницю ввечері виступатиме гурт «Хорей», який виконує музику тих часів. Крім цього, планується і смачна частина фестивалю, підготувати яку допомогли організаторам колеги з Польського інституту у Києві. Частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. І субота в замку, другій половині дня, можна буде побачити майстер-класи наших шеф-кухарів, які будуть готувати страви того часу, і десь ближче до вечора спробувати їх скуштувати. До чемпіонату України з бойового мистецтва панкратіону готується 13-річна хмельничанка Аміна Гончар. Змагання заплановані на грудень в Одесі, розповів тренер Аміни Дмитро Павлюк.
Тиждень тому спортсменка виграла чемпіонат світу з панкратіону в розділі «Гі» і «Ноу-гі» – в боротьбі в кімоно і без нього. Більше розповість Ярослава Антошевська. У Аміни Гончар – ранкове тренування на вулиці. Дівчина бігає, підтягується на перекладині і стрибає. Чергування занять на свіжому повітрі і в залі, каже тренер Аміни Дмитро Павлюк, – ефективний спосіб підготовки спортсмена. На мою думку, завжди має бути йти за заняття в такому рваному ритмі, в рваному режимі. Це має бути і заняття в залі, там більше йде робота там, технічна, партер. Заняття на вулиці – це може бути, скажімо, більш кардіонавантаження, це кроси, це стрибочки різні, це рваний темп, там, скажімо, там кросі, плюс віджимання, плюс стрибочки. Для спортсмена, для роботи в боротьбі в паті це дуже якби, таке гарне навантаження. Він так само, як і боротьба, йде рваний ритм. Аміна Гончар каже, їй подобаються вправи на швидкість. Найбільше я люблю бігати, тому що розроблюється дихальна система. Для спортсмена це важливо, коли в тебе проходить багато сутичок підряд і ти не встигаєш відновлювати дихання. Бойовими мистецтвами 13-річна Аміна почала займатися 4 роки тому з ініціативи батька. Все почалось з того, що тато ходив в сусідній зал і вирішив, щоб я не сиділа вдома, віддати мене на боротьбу. Подобається тим, що боротьба так само, як і гімнастика, провіряє людину на стійкість, на міцність. Вона робить характер більш стійким до стресових ситуацій, до якихось незрозумілих ситуацій. За 4 роки занять бойовими мистецтвами Аміна Гончар виступала на 4 міжнародних стартах – одному чемпіонаті Європи і 3 чемпіонатах світу. Останній з них відбувся тиждень тому в Казахстані. Там хмельничанка виграла 2 золота в розділах «Гі» і «Ноу-гі» – боротьбі в кімоно і без нього. Змагання були досить для неї важкі. По-перше, це перша снаїзла на вид спорту панкратіон, на греплінг, на такий великий старт. В неї було по три сутички. І всі вона повигравала досрочно больовими прийомами і задушливими. Найближчі змагання з панкратіону в Аміни Гончар заплановані на грудень. Це буде чемпіонат України в Одесі. Розслаблятися не можна, тому що мої суперники теж ростуть в техніці. Треба розвиватися, але без фанатизму на тренуваннях, без крові, без сліз приходити додому. У нас зараз є перший номер збірної України з панкратіону, і тепер їй не можна впасти на Україні навіть на друге місце. Вона вже має тримати свій імідж і свою себе формі, щоб тільки брати перші місця, щоб бути далі в списку збірної України. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Наразі це вся інформація, яку підготували кореспонденти нашої служби новин. Більше розповімо о 17-й годині. До зустрічі в ефірі.